Чому Ісус сказав, що його відхід – це краще для учнів? Роздуми над Божим Словом на вівторок 6-го Великоднього тижня. Сьогодні Ісус звертається не тільки до апостолів. Він говорить до кожного з нас. Слухаймося уважно сьогоднішній уривок із Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Нині іду до того, хто мене послав, і ніхто з вас не питає мене, куди йдеш. Та від того, що я сказав вам, смуток заповнив ваше серце. Але я істину кажу вам, корисніше для вас, щоб я відійшов. Бо якщо я не відійду, то утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, пошлю його до вас. Прийшовши, він переконає світ у неправоті щодо гріха, щодо праведності і щодо суду. Щодо гріха, бо не вірить у мене. Щодо праведності, бо до Отця я йду, і вже не побачите мене. Щодо суду, бо князь цього світу засуджений». Ти віриш, що це насправді краще? Не думаєш, що цікавіше було б жити в ті часи, коли Ісус ходив по землі? Слухати Його проповіді, бачити чудеса, які Він творив, і Його самого. Це ще одна дивовижна загадка Ісуса, яку б хотілося розгадати. Господь щойно сказав учням, що Його відхід близький. Зрозуміло, що їх огорнули страх і смуток. Мало того, що на апостолів чекала розлука з учителем, саме їхнє життя опинилося під загрозою. Та попри це Господь стверджує, для них краще, щоб він повернувся на небо. Чому? Коли Ісус ходив по землі, в кожний момент часу він міг бути лише в одному місці та робити щось тільки одне. Іноді він взагалі нічого не робив і не говорив, тому що спав. Та після своєї хресної смерті, воскресіння і вознесіння Господь Ісус послав нам Святого Духа, який чуває завжди. Цей Дух був даний учням, щоб допомогти їм зрозуміти і прийняти все, що Ісус чинив і чого навчав. Завдяки силі цього Духа вони змогли всім принести добру звістку, розширюючи кордони Божого Царства. Ісус не міг би зробити всього цього, залишаючись у межах людської тлінної натури. Щобільше, Святий Дух діяв не лише в часи ранньої церкви. Він діє і зараз, і діятиме завжди. Він допомагає нам глибше зрозуміти Боже Слово. Завдяки Його дії в нас ми можемо краще послужити для Небесного Царства. Господній Дух зміцнює нас у випробуваннях і примножує нашу любов. Слава тобі, Ісусе, за те, що ти вознісся на небо і зіслав нам Святого Духа. Ісусе Христе, дякую тобі за все, що ти робиш для мене та моїх близьких. Дякую за дар Святого Духа. Допоможи мені жити цим даром кожного дня. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.